Друзі, привіт! Сьогодні я хотів поговорити на нашому юридичному каналі безкоштовних юридичних консультацій про 5 найважливіших, на мою думку, реєстрів, які варто знати. Вас вітає адвокат Сергій Гула. Отже, поїхали. Ви всі знаєте, що зараз активно в Україні впроваджується система реєстрів, тобто можливість в інтернеті доступу до. Безкоштовної або за помірну плату бази інформацій. Тому їх варто знати, тому що інколи люди не знають елементарних речей, бігають, шукають, ходять. Але навіть не підозрюють, що в інтернеті в, через доступ до інтернету через ваш комп'ютер можна отримати дуже багато інформації або її перевірити. Отже, поїхали П'ять найголовніших реєстрів, які би я виділив перший. Це державний реєстр речових прав на нерухоме майно насправді дуже важливий реєстр, щоб перевірити, особливо коли ви купляєте. Якесь майно, або коли продаєте. До речі, є також, окрім цього, це не реєстр, але дуже також важливий сайт публічної кадастрової карти України. Якщо ви, наприклад, окрім будинку, хочете придбати землю. Тому Державний реєстр чи ви прав на нерухоме майно може там перевірити своє майно, чи воно наявне в реєстрі, чи можете перевірити відповідне майно іншого власника, який хоче продати вам відповідне майно. або так також, друзі, якщо ви хочете дізнатися інформацію про землю, тоді публічна кадастрова карта вам допоможе. Друзі, все це легко знайти в інтернеті, тобто, коли я кажу, Державний реєстр речових прав чи публічна кадастрова карта, і просто в Гуглі це все вбиваєте і дуже легко знаходите. Наступний реєстр, який би я відзначив, це єдиний державний реєстр Міністерства внутрішніх справ. Там дуже багато інформації і щодо автомобілів, і щодо персонально вас, і щодо судимості, і тому подібне. Тобто реєстр дуже корисний, особливо коли ви хочете робити ті чи інші дії з вашим автомобілем. Реєстрація, перереєстрація, купівля, продаж і тому подібне. Стан відповідне автомобіля іншого власника і тому подібне. Цей реєстр дуже дуже корисний. Окрім того, зразу відхилюся, Є сервісні центри е, Міністерства внутрішніх справ або е, Центр надання адміністративних послуг. Вони багато є, відповідні послуги надаються в системі інтернет, тому шукайте і ви знайдете дуже багато послуг, які не треба йти зараз до чиновника, а просто достатньо в комп'ютері ввести відповідні дані і отримаєте. Я думаю, переконаний, що один надзвичайно важливий реєстр це єдиний державний. Реєстр судових рішень. Дуже важливий реєстр, особливо коли ви шукаєте відповідні питання, що стосуються вас, вашого майна, або так чи інакше, як регулює на сьогодні судова практика суди те чи інше конфліктне питання. Тому цей реєстр, навіть, наприклад, якщо вам потрібно рішення щодо вас. А ви далеко живете від суду, ви можете відповідно знайти це рішення безпосередньо в системі інтернет, в цьому реєстрі Єдиний Державний реєстр судових рішень. Єдиний державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб підприємців також дуже корисно, особливо коли ви хочете перевірити відповідно, як юристи кажуть, контрагента або особу, яка надає вам послугу, чи робить відповідну роботу. Виконує відповідні комплекс робіт, то я вам рекомендую дійсно перевірити відповідну юридичну особу чи фізичну особу підприємця в цьому реєстрі, подивитися, який статутний капітал, хто керівник, де знаходиться, чи не перебуває в стані ліквідації, А то у мене інколи бували такі люди, які приходили, приносили договір, щоб я відповідно зробив вичитку і проаналізував. І коли я дивлюся на контрагента, відповідно іншу особу, а її в реєстрі просто немає. Тобто, це одразу фактор того, що з такою особою, очевидно, з фірмою підписувати договір неможливо. Ще один дуже важливий реєстр, який би відзначив п'ятий, це державний реєстр лікарських засобів України. Ми знаємо, наскільки, як всі кажуть, в лікарнях все платно і всі треба ліки купляти. Насправді це не відповідає дійсності цей реєстр, чітко передба... дає можливість подивитися, в якій конкретній установі, скільки знаходиться. Ліків, шприців і тому подібне, щоб не вийшло так, що лікар вам розказує, що треба купити якісь препарати, а ви заходите в Державний реєстр лікарських засобів. А там, наприклад, чітко передбачено, що на складі відповідної медичної установи знаходиться тисячу відповідних комплектів таких лікарських препаратів. Тому, очевидно, їх купляти не потрібно. Ви очевидно можете сказати, шановний, ж на складі лежать ці ліки, чого ви мені говорите їх купляти. І в загальному, друзі, на чому я завершив, пам'ятайте, я такий. Хороший сайт як Кабінет електронних сервісів. Просто введіть в гуглі Кабінет електронних сервісів, і ви отримаєте багато сервісів, які дійсно що найголовніше. Не треба йти ні до державного реєстратора, ні до чиновника, ні до подібних інших інстанцій, коли ви можете спокійно сісти за комп'ютером, мавши підключення до інтернету, як правило. Деякі е, послуги є платні, багато є, без, безкоштовних. Ви можете отримати ту чи іншу інформацію, абсолютно безкоштовно, без черг, без е, дуже часто неприємних чиновників. Тому, друзі, ось такі я би виділив е, 5 головних реєстрів, яких варто знати, я варто використовувати. Буду очікувати ваших коментарів, питань щодо цього відео, а також іншого відео. На зв'язку, друзі.